день, Полтава. Сегодня мы на чашку кофе пригласили Валерия Прядко, депутата областного совета. Будем с ним общаться не как с представителем какой-то политической силы, да, партии, а просто как с депутатом. Валерий, коротко для начала разговора, для знакомства с полтавчанами. Родился, учился, где, как, что? Народився тоді ще в Кременчуцькому районі, село Кияшки, зараз воно відноситься до міста Комсомольська Полтавської області. Закінчив 11 класів і вступив отут поруч мій альма-матер, педагогічний інститут, тоді він називався, імені Короленка. Закінчив історичний факультет, за фахом вчитель історії та географії. Під час навчання одружився. Зразу після навчання в один день, мені так співпало, я отримав диплом, ну, разом з дружиною, і народилася донька. І в цей же день знайшов роботу. На жаль, чи на щастя, не за фахом своїм, а в фармацевтичній фірмі, яка називається Юнсом, вона, до речі, існує досі. І, ну, так би, така досить успішна фірма, яка займається аптечним, ну, роздрібним продажем медикаментів. До останніх виборів ви були десь, балотувалися з депутатом, питались? Да, я балотувався ще в 2006 році до Полтавської міської ради. Тоді була система партійних списків від соціалістичної партії, але не вистачило трошки зовсім нашій партії, щоб я зайшов. Двох місць мені не вистачило, так. Да. Ну, зараз ви в обласному совєті. Зараз в обласній раді, так. Да. Тобто я вже... А, ну я ще пробував, був в ударі, балотувався до Верховної Ради, там якимсь то, якимсь номером, точно не скажу. Ну, понятно. Скажіть, сьогодні ми з вами зустрітились вже в обідне время, ви з утра где-то були на районі, я знаю. Так, да, я був в Чутівському районі, селище Артемівка. Це досить потужне економічне селище, воно за своїм потенціалом і за своїм доходами до бюджету, мабуть, сильніше і більш ефективне, да, чим сам райцентр. І спілкувалися, це була моя тема ще з минулого року, коли прийняли закон про об'єднані територіальні громади. Обласна влада прийняла рішення, що буде одна Чутівська громада, от велика, на весь район. І до мене звернулася ініціативна група, до речі, навіть це не були люди, ні депутати, там ніхто, просто громадяни Артемівки, які створили свою громадську організацію з приводу того, щоб в Артемівці була своя об'єднана територіальна громада. Вони потім уже залучилися підтримкою депутатів селищної ради, сусідніх двох сіл, Іскрівка і Скибівка, сільські ради, ну, невеличкі, і створили... Ну, хотіли створити громаду. Нам вдалося переламати ситуацію, до речі, в області, і 27 березня будуть вибори об'єднаної громади Артемівської, уже об'єднаної, да? І, ну, я думаю, що вона буде все-таки успішною і досить потужною і ефективною. Сьогодні я спілкувався з людьми, проводив прийом в нашій приймальні, яка також знаходиться в Артемівці, спілкувався з депутатами селищної ради, з головою селищної ради. Всіх турбує їх про чергу все-таки, що буде потім, після того, як ми станемо громадою. Ну, я думаю, що все буде добре, тому що бачення людей, от більшості, да, переважної цього селища, все-таки хочуть бути окремою одиницею територіальною, потужною, успішною. І я, до речі, хочу подякувати, є у нас голова Олександра Іванівна, Омельницька об'єднана громада, вона одна з перших, це Кременчуцький район, одна з перших, яка створила цю громаду. І вона надає допомогу, я попросив, щоб вона консультувала от депутатів і селищного голову Артемівки по питанню громади. Що їх чекає, які проблеми, щоб уже уникнути от на першому етапі після формування цих проблем, яких вона там, Шереметів Олександра Іванівна, яких вони, ну, які в них були на тому моменті. Було багато проблем. Ну і, до речі, дуже важко цим громадам, да? Те, що держава обіцяла, вона не дає ще всього, абсолютно, да? І фінансового, і повноважень тих, що в законі прописані, це буквально силою відриваються. Але, на мою думку, повинні все-таки формуватися. А з якою цілею люди йдуть на такі шаги? Ну, Артемівка, якщо брати Артемівку, вона не хотіла бути в складі, ну, як це громада, в межах району Чутівського, да, ви уявляєте, 20 тисяч населення, да, і одна громада. З центром Чутові і відстань там до найдальшого села, по-моєму, 60 кілометрів.
ну як могла бути одна Чутівська громада? І люди зараз, от Артемівка об'єднала там десь в радіусі 15 кілометрів ці ближні села. З якою ціллю? Вони не бояться брати відповідальність перед собою, перед своїми, там у них десь близько більше 5 тисяч буде в цій громаді, і вони, от і голова сільський, який, до речі, вже пенсіонер, який знову буде балотуватися на селищного голову, тому що він також в цьому зацікавлений. Він хоче спробувати, що він може разом з депутатами, своїми односельцями. Що це людям дасть? Перше, це все-таки фінансову спроможність. Тобто, якщо зараз вони громада буде мати, дякую, всі повноваження фінансові і податкові як місто обласного значення. Тобто збільшення бюджету місцевого. Якщо зараз, наприклад, школа Артемівська досить велика, в якій навчається більше 300 дітей, ну для селища це немало, да? Вона знаходиться під впливом в розпорядженні Чутівської районної ради в управлінні освіти. Так вона буде повністю вже в Артемівці. І цікава ситуація, до речі. Вона на фінансуванні зараз в Чутово, в районі. Чутівський район просить селищну раду, крім того, що податки отримують вже в район, так? Чутівська рада просить виділити нам субвенцію з Артемівської селищної ради на дотацію вашої школи. Ну от нормально. Я понял, зараз. Тобто петля якась фінансова. Так, да, 300 тисяч, але вони не доходять всі до Артемівки, вони розподіляються по меншим селам, да, і Артемівка вже отримує там вдвічі менше, чим вона могла б забезпечувати цю школу. Ну от 300 тисяч, да, вони дали субвенцію, на школу вернулось 200. І зараз проблема там із ремонтом цієї школи, там з кришою є проблеми, певні треба ремонтувати. Ну я зараз взяв звернення і хочу через частково, щоб з обласного бюджету ми допомогли цій громаді. Якщо ж ми вже говоримо про децентралізацію, створення громад, то область повинна безпосередньо участвувати і показати людям, що це буде їм вигідно, що ми допоможемо, область допоможе. Я надію, що депутати, колеги допоможуть також, допоможуть ці гроші виділити. Що дасть людям? Це більше повноваження по землі. Я дуже хочу, щоб все-таки прийняли закон, зараз гуляє Верховна Рада, наскільки я обізнаний, про те, що землі, які не знаходяться в межах населених пунктів, вони поки тут в Держгеокадастр, де повна бездіяльність на сьогоднішній день, там нема керівника, хтось виконує обов'язки, там зависають ці питання, є студи, звертаються з Кобиляцького, Семенівського району на рік-два. Поки тут підтверджується, поки запити вкину, дуже важка процедура, це треба окремо якби пояснювати і довго розмовляти. А так, в цьому законі прописано, що земля буде безпосередньо вже прийматися рішення радою об'єднаної громади. На територіальної. По місту вже. Да, для фермерів, для тих же ж солдатів АТО, да, які мають право на землю, як рекомендував Кабмін, що позачергове, да, право на свої до 2 гектарів, як там зазначено. Думаю, що це спроститься. Друге, коли ти сам господар, і коли тебе обрала в районі, є голова адміністрації, якого призначають, ми знаємо звідки, да? і як призначають, ми теж приблизно розуміємо. А тут буде обрана громада, селищний голова, депутат, крапка, над ними не буде адміністрації, вони самі створюють виконком і самі вже рухаються. Люди будуть оцінювати цю роботу, і так правильно. Я, в принципі, за те, щоб адміністрації, їх не повинні бути. Тобто, для того, щоб вирішити ту чи іну проблему, тот чи іну питання, їм не треба буде їхати в Чутово чи в Полтаву, а не по місту у себе будуть. В Чутово їм точно треба, в Полтаву, їм вони просто будуть напряму вже співпрацювати з областю. Це вже спрощує, одне дзвіно, випадає. Простіше. Навіть інвестор, були в них, розказував голова, кілька років назад приходили іноземні інвестори, які хотіли побудувати підприємство в Артемівці, біля Артемівки. Але поки вони пройшли ці всі круги ада, я маю на увазі інвесторів, область, потім область вже на район перекинула, вони прийшли, сказали, що це нам дуже дорого. Ми розуміємо, про що мова. Mm-hmm. Да? Там дати. А зараз уже громада і депутати будуть самі, їм не треба йти в область навіть. Вони будуть виділяти ту саму землю. А що конкретно хотіли там построїти? Виробництво, сільськогосподарське виробництво, тому що там залізнична станція, там дуже логістика зручна, удобна. Там же є у них на території Нібулон. І ще, я не пам'ятаю, правда, ще один елеватор, які досить потужні на сьогоднішній день. І ще одні іноземців приваблює все-таки земля. Ми сьогодні спорили з депутатами селищної ради, що прийдуть там американці, там білоруси чи казахи. Вони ж не йдуть. Я їм сказав, хлопці, поки нема теми розмови, про що говорити. Давайте створимо умови, щоб вони приходили. А потім будемо вирішувати, чи це будете ви самі підприємство робити, землю собі свою обробляти, або вирішувати громаду і може дати тим самим американцям чи білорусам навіть, зверталися, що давайте. Навіть білоруси. Да.
Тобто це реально внешні інвестиції якісь? Зовнішні, так. Да. Це валюта, це те, що зараз не вистачає нашому регіону точно. А як ви вважаєте, якщо китайці прийдуть? Всі бояться китайців, що вони розселяться, як в Росії. Да, да, це да. Ж. Я не боюся нікого. Я все-таки треба, щоб приходили іноземці, але іноземці, будь-хто, китайці, американці, німці, де іноземці зараз не привабливі наші закони, наша закритість, наша бюрократія, наша корупція, яка все це знищує. Да. І люди відкриті. От з людьми ти коли спілкуєшся, вони розуміють. Люди навіть розуміють, що не вистачає повноважень в їхнього голови чи депутатів там селищної ради. Але як їм пояснити, що щось змінюється? Я поки що не бачу, що щось змінюється. Люди, я маю на увазі, звичайні люди, прості люди, мешканці тієї ж Артемівки. Валер, а ви в якій комісії в обласному совєті? Освіти. Питання освіти, культури і науки. Заступник голови комісії. Последний месяц вы работали по направлению там разработки положения про конкурсные комиссии. На каком этапе на сегодняшний момент? Мы с вами просто последний раз виделись в січні, да? Да, в январе месяце, и вы говорили, что уже почти готово. И... Мы не встигли, то что, дивіться, реально, ми провели 4 засідання комісії. Ну, це не значить, що ми працювали тільки на засіданнях. Члени робочої групи, в якій були громадськість, були депутати, були представники комунальних підприємств, да, вони... Дуже багато було ідей і змін до цього положення. І ми... Ну, якби я з тими хлопцями, з юристами, які мені допомагали розробляти, ми між засіданнями допрацьовували, враховували ці побажання всіх. Ми врахували більше 90% члени робочої групи, не надуть збрехати. Не врахували лише одне побажання від громадськості, щоб із 9 членів комісії, які ми прописали в положенні, 5 було від громадськості. Ну, це неправильно. Ну, не може громадськість, ну, вона, по-перше, ні за що не відповідає, все-таки, я маю на увазі представників громадськості, да? Все-таки повинні більше депутати і от виконавча влада в обличчі адміністрації, якби ми її не любили і не хотіли, я вже озвучував, що я не прихильник адміністрації, в принципі. Але ми залишили там 2 представника громадськості в цій комісії. На якому етапі? Зараз воно йде по комісіям. Голова обласної ради підписав наш проект. Проєкт, наголошую, положення, йде по комісіям, і на сесії, яка буде в другій половині березня, ми його будемо голосувати. Угу. Я буду настоювати на тому, щоб воно було прийнято в тому вигляді, яке видала, затвердила робоча група. В общих формах, коротко, ви можете сказати, якими критеріями там определятися буде вибір чоловіка? Ну, найперше, до цього конкурсні комісії створювалися реально на базі, якщо вони створювалися, на базі департаментів із працівників департаментів, угу, певних там освіти, охорони здоров'я, ЖКХ і так, угу, далі. Ну, ми знаємо, ми бачимо, скільки було проблем і питань щодо відбору цих кандидатів, які проводили ці комісії. І водоканал, і Полтавафарм, вони так і не довели до кінця цей конкурс. Та й багато, навіть просто призначення директорів там шкіл-інтернатів або закладів соціальних, там, будинків для престарілих, будинків для дітей розмововідсталих і так далі. Дуже багато питань і від громадськості, і від депутатів, які зараз от стали депутатами. І тому більшість фракцій, да, перше, що коли ми обговорювали от свою роботу, там і голови фракції такі в більш широкому форматі, що треба змінити підходи до формування кадрової політики, в принципі, на комунальних підприємствах. Їх налічується обласної власності 165, якщо не помиляюсь. Ого. Ну, їх дуже багато. Це не тільки, я розумію, що ви можете там Полтавафарм, але це одне із. Ні, я дуже понимаю, багатьох, що... да, дуже багатьох реально закладів, в яких все непрозоро, все незрозуміло, і критерії, якими відбирались ті чи інші керівники, ну, в мене як мінімум до третини тих, кого я ж не знаю ще не всіх, навіть по освіті є питання з тим, хто зараз керує. Чому? Чому вони 20-30 років вже керують, да, цими закладами? І чому ми кажемо, що молоді немає руху, да, немає кадрових перспектив, да, чи яких взагалі перспектив, а сидять люди, ну, наприклад, однієї з обласних лікарень, з обласних закладів медицини керує людина, якій 76 років. Він може щось нове принести, він може підлаштуватися під вимоги часу сьогоднішнього? Я думаю, що ні. І тому було прийнято рішення, що давайте відпрацюємо якийсь механізм, як нам зробити все-таки, щоб приймали участь і депутати, і громадські, і це було відкрито.
Ну, прийняли рішення, голова обласної ради і голова адміністрації підписали спільне розпорядження про те, що створити робочу групу. Я був головою, Прогло, Олег Євгенович, як заступник голови адміністрації, заступником. І ми я навіть сам фактично підібрав депутатів, прийшов по всім фракціям, хто погодився, не всі погоджувались, і представників громадськості, щоб і юристів. Ми працювали тісно з нашим юридичним інститутом, який являється якби чи філіалом, чи структурним підрозділом академії юридичного університету імені Ярослава Мудрого Харківського. Відпрацювали його основні принципи, які відкритість. Перше, це конкурс буде оголошений через сайти, через засоби масової інформації обласні. Він буде відкритий абсолютно. Тобто всі будуть знати. На протязі 48 годин буде оголошуватися конкурс. Друге, оголосяться оцей склад комісії, який сформується з 9 чоловік. Тобто всі будуть знати, хто входить в склад комісії. Комісіям ми даємо право самим сформувати голову. Раніше, і хотіли, до речі, деякі, кстати, громадськість, хай адміністрації будуть головами. Ні. Чому представники адміністрації тільки будуть головами комісії? Mm-hmm. А якщо там гарний фахівець в освіті від громадськості, чи депутат фахівець по освіті, чому він не може очолити? І вирішили, що ці 9 чоловік, які складуть комісію, вони будуть обирати голову і секретаря комісії. Там ще одна зміна, що всі голосування відкриті. Ніяких таємних голосувань, щоб люди бачили якби позицію кожного члена комісії по тій чи іншій кандидатурі. І що найголовніше, на мою думку, що все-таки буде тепер боротьба не між тим, хто більше кому подобається. Обов'язковою умовою є стратегія, такий собі план бачення розвитку тим чи іншим кандидатом цього підприємства, на яке він претендує, на керівника якого претендує. Як ми довго тож, до речі, спорили, як на лікарню можна написати план розвитку, а чому не можна? Ти ж йдеш туди просто не тільки, свої питання. Бізнес-план, так. Грубо бізнес-план, а так стратегія розвитку. На 3 роки. Чому на 3 роки? Тому що, запевнили, що там за рік нічого не зробиш, щоб потім при підписанні ми обрали Іванова Івана Івановича там головним лікарем. В нього є ця стратегія, з якою він прийшов, яка сподобалась, його обрали, допустили. На сесію депутати проголосували. І потім депутати, громадськість оцінюють по цьому його плану. Щоб він уже не придумував, він не сказав, я нічого не подав. Ти подав, шановний. Ти запланував в цьому році таке, в наступному таке, в третьому таке. І от по цьому можна буде оцінювати. Мало того, в контракті, я буду настоювати на цьому, в контракті з керівником, щоб було прописано за невиконання плану, там, з якихось об'єктивних причин, які очевидні, депутати можуть відізвати цього, розірвати в односторонньому порядку контракт. Такий запобіжник собі. Но ця стратегія буде виложена також, вона буде в доступі. Тобто Іванов став, от його стратегія, от контролюйте. І громадськості буде простіше. Що обіцяв Іванов зробити? Щоб це не просто були слова. Обіцяв розвивати водоканал там, чи теплоенерго, встановлювати счетчики, приводити інвесторів і так далі. Пожалуйста, працюйте. Валер, смотрите, вопрос очень больной. Есть ли механизм какой-то ответственности? То есть человек баллотировался, пришел и за год, например, натворил таких чудес, что ни за что. Депутаты принимают решение, что этот человек не устраивает предприятие, все, до свидания. Но подождите, если мы ему сказали просто до свидания, он мог натворить горе, да? И он просто разворачивается и уходит. Неужели это, человек должен отвечать за то, что он сказал не просто там, выбачьте, не получилось. Это же нехорошо. В руки ему дается ошеломляющий ресурс, ошеломляющие возможности, и человек не выполняет свои функциональные обязанности, либо ворует, либо там хабари берет, неважно, тяжело говорить, и просто разворачивается, уходит или уезжает на новом Мерседесе, предположим, на дачу на Канаду. В новую квартиру или на дачу. Да, понимаете. То есть хотелось бы все-таки, чтобы вот такой какой-то механизм, может быть, даже уголовной ответственности. Почему? Потому что если будут милиция где-то выискивать, подсовывать ему какие-то меченые купюры, но это ерунда. А механізму як такового, я розумію, законного похоже. Я не знаю, він є чи немає, треба з юристами ще поговорити. Я думаю, що відповідальність повинна бути. Не можуть люди, які вчинили от такі дії, як ви кажете, привели там до збитків чи
там в оренду здали, да, комусь незрозуміло, за заниженій ціні собі ложать в карман, заробляють кошти, там, як в лікарнях, да, це робиться, то повинен відповідати. Але ж є закон. І, ну, я хотів ще це положу, цю комісію конкурсну, яка буде постійно діюча при кожному департаменті, зробити атестаційною. Угу. От, прийшов рік, да, прийшла людина на комісію там, депутатську по своєму профілю і звітувала. За рік роботи я заробив от, по своєму плану, плюс там додатково, перше, друге, третє. Атестаційна комісія каже, окей, погодили. Друге, як ви кажете, звертається ну, журналіст, громадськість, департамент, депутат, каже, що цей, ця людина, яка керує, щось не так робить. Ця комісія також його може запросити і вже виясняти, привлікати ну, сюди. Тут же по-любому без правоохоронних органів не обійдеться, да? Якщо є там якийсь момент, ми розуміємо, що людина ж, ну в декларації є людина, може вони колись запрацюють все-таки, да? Що, що ми будемо знати, що людина, маючи дохід там офіційний 50 тисяч, а їздить на Мерседесі і живе, має 2-3 квартири. Два рази упомнили, вспомнили в течение нашого даного розговору названня одного комунального предприятия «Полтавафарм». Очень сложная ситуация, к сожалению, она там есть, и есть не один день и не один месяц. Как вы видите, что там происходит на сегодня? Дуже важка ситуація, і вона вже не один місяць, ну, навіть... Ну, я не... з полгода там... Ну, ви з полгода, да, я... Якби я в фармацевтичному бізнесі з 97-го року, і знаю, тоді ще був аптечний склад обласний, тоді ще були структурні підрозділи, як районні аптеки, потім їх зробили все, звели до кучі в обласну комунальну власність. Фармацевтичний бізнес, він такий собі специфічний, і він розвивається не зовсім за схожими законами, як інші, да, як продукти там, чи будматеріали. Це те, що завжди потрібно людям. Ну, там треба оцінювати, дуже важко оцінити. Це таке, я чув, до речі, вчора, да, ви викладали, по-моєму, нараду, да, що говорили там про економічну доцільність, там недоцільність. Це таке комунальне підприємство, яке займається торгівлею медикаментів, воно повинно бути прибуткове. Друге питання, куди цей прибуток потім витрачати. Да, ми зараз трошки до такої економічної діяльності. Або на розвиток, тобто відкриття аптек, покращення матеріальної бази. Або в бюджет там, міста, або на соціальні якісь програми. А ви як вважаєте, куди повинно йти? Я думаю, що зараз той момент, коли це підприємство повинно розвиватися. Тобто ці кошти, от, що вони заробляють, вони повинні вкладати в розвиток. В той формі собственності, яка сьогодні да, є. Тільки в такій. Я абсолютно от, чесно перед вами, я всім своїм колегам в Раді сказав, що я... Хочу, щоб комунальне підприємство було комунальним підприємством. Ніяких на даний момент інвестицій, щоб не було, ну, прецеденти там справді, да, були по іншим областям, входили трошки в долю, потім забирали. Друге, воно повинно просто структурувати його, все-таки там треба провести цей конкурс, да, це банально, але це факт, це таке, обрати керівника, не знаю, хто буде. Я не прихильник того, щоб був тільки провізор. От це точка, от я спілкуюсь вже з колегами з Полтавафармі, завідувачами аптек і з Білизним, да, вони не хочуть, щоб був тільки, вони хочуть, щоб був тільки провізор чомусь керівником. Але, ну, ошибочно, я считаю. Але, да, дивіться, я педагог. Управляю якби досить успішною, я не власник, да, я просто управляю територіальним підрозділом фармацевтичного бізнесу східної, центральної і східної України. Мені це не заважає. У мене є фахівці, завідувач складом, провізор високого рівня, моя заступник, начальник торгового відділу, також фахівець-провізор. Вони люди, які знають тут вже досконально саму фармацію. Я як менеджер, да, працюю, як управлінець, який координує роботу. Насправді ж на Полтавафарм не тільки продаж лікарських засобів, логістика, склад, господарство, яке майна, скільки комунального, да, яке використовується аптеками, складом, ну, структурними підрозділами. Я думаю, що повинен бути менеджер керівником. Люди, які там працюють, повинні отримати чіткі гарантії, що воно буде працювати на благо області, але люди повинні ще розуміти, що щоб розвивати, можливо, треба щось структурно змінити. Я не кажу за кадрові зміни, ну структурно, ну я вважаю, я знаю структуру Полтавафарм, там трошки не так. От я все одно, знаєте, приватний, ну, дві цифри. Два роки назад доля аптеч Полтавафарм в продажах медикаментів в Полтавській області складала 30%.
Тобто 30% вони забезпечували, ну, ліки в них купляли. Зараз 18% за 2 роки. Далі тенденція до кінця року, мій прогноз, якщо нічого кардинально не зміниться, буде 10, максимум 12%. В связи з чим така чепуха? Того, просто, що інші мережі розвиваються. І вони забирають долю ринку в Полтава Фарм. Зараз я проаналізував ціни. Вони там, деякі громадські діячі, казали, що дешевше Полтава Фарм. Це брехня. В приватних аптеках дешевше від 5 до 10%. В усіх приватних аптеках, от запевняю всіх полтавців, цифри є, кому цікаво, то можете самі зрівняти. Сходить в аптеки і зрівнять. Те, що говорив один із журналістів, як він там представився на вашому відео, що в одній аптеці в них мукалтін 6,90, але є різні форми і різні кількості таблеток в упаковці. Так от, 6,90, якщо в середньому мукалтін в аптеках, стоїть від 5,80 до 6,30, то що 10 таблеток. Він озвучив інші аптеки, 16,90, да, правда, чи 17,90. Це упаковка номером 30, це 30 таблеток ціла, да. Ну, це, можливо, емоційно було сказано, але, ну, форми таблет, ну, тут багато нюансів. Ваш бізнес чисто оптовий, ну, там, де ви працюєте, чи рознична є торговля? У нас в Полтаві тільки оптовий. У нас по іншим регіонам є аптеки. Що значить регіон? В областях, в Одесі, в других областях. Да, тобто в Полтавській області ви тільки оптовими поставками займаєтесь. На Полтава Фарм ваша організація щось поставляє? Так, да, ми поставляємо, ми працюємо з деякими аптеками, працюємо з Полтава Фарм, але чомусь теж питання, до речі, якщо моя фірма займає от десь 10% в долі ринку Полтавської області, так, то на Полтава Фарм всього 1,5%. Ну, тобто приватні аптеки влаштовують я наші ціни, ви поняли про що я, да? А чогось Полтава Фарм не влаштовують наші ціни. Хоча ми даємо нормальні умови і відтермінування, ми розуміємо, що... А як бізнесмен, як ви думаєте, і за чого це? Я думаю, що якісь там... Фінансова сторона вопрос. Цінова більше. Скажіть, цінова фінансова. Нинішній зам директора Полтава Фарм, як ви к нему відноситесь? Як ви його взагалі розсматриваєте? Я його бачив один раз от на нараді, що була в Полтаві, Дмитро Іванович. Потім я з ним поспілкувався. Трошки, я не знаю, його поставили для того, щоб він розібрався з фінансовою стороною. В першу чергу зрозумів, ну, як голова ради, да, мені пояснював, що там з фінансами. Чому людям не сподобалась ця діяльність? Тому що влазять в їхні гроші, в їхні фінанси. Я не можу, я ж не знаю, як би там цифри. Я, чесно говоря, два дня подряд, позавчора і вчора я був там. Да. Один раз тільки його бачив позавчора. Конкретно аргументированно я от него ничего не услышал, говорю честно. Понимаете, если директор встает и называет какие-то цифры, главбух то же самое говорит о цифрах, то тут от человека, во-первых, ну, он нахрапистый человек, тут вопросов нету, со своим стержнем. Говорить о том, что я заметил, хороший или плохой, мне тяжело. Почему? Потому что он вел себя, во-первых, так. И я вижу, что весь коллектив как бы настроен против него. Но тут еще какая проблема всплывает. Директор позавчера на совещании показывает 4 протокола или акта, как их назвать, о том, что его не было на работе, этого зама. Он, тем не менее, ни на что не реагирует. И вчера опять собрание, да, приезжает Евгений Холод, согласитесь, это человек серьезного уровня. Опять зама нету, и риторика такова, что его телефонограммой вызвали в областной совет. И вот постоянно он где-то, его нету, какую-то работу он проводит, какую так до конца непонятно, месяц прошел. Но тут еще меня очень сильно смутила вот какая вещь. Вчера было сказано конкретно одним из руководителей аптеки, после того, как этот человек пришел на эту посаду, он объехал многих поставщиков. Не исключено, что он был и в вашей организации, в которой вы работаете. И после его посещения многие организации подняли цену. Причем не аргументированно, просто так вот взяли и подняли. Це хто озвучив? Один із руководителів аптеки. Вчора на відео є, на відео є, почав дивитися. Да, на відео є. Просто я так ошарашен. Ну, не може бути, щоб так в наглу і так відкрито відбувалося. Скажу, що ми не змінювали умови для Полтава Фарм. Точно. Ваша організація не змінювала? Ні, моя заступник їздила, вона спілкувалася із Дмитром Івановичем і з В'ячеславом Миколайовичем. Як вона сказала, була, ну, вони В'ячеслава Миколайовича в кабінеті, поспілкувалась, ми даємо, ну, нормальне відтермінування, нормальне. І ми нічого не змінювали. Ні для аптек, ну, ми з не з усіма аптеками працюємо, тому що чомусь не всі аптеки
хочу з нами працювати. Ну, взагалі, я правильно розумію, ви як представник бізнесу, ну, давайте називати речі своїми іменами. В принципі, вам було б інтересно, щоб Полтава Фарм розвивалась як комунальне підприємство і як бізнесмену це б устраювало, я правильно розумію? Мене влаштовувало б це як підприємця і влаштовувало б це чому? От я вже озвучив, що ви задали питання, що падає доля їхня, тому що ростуть, і ростуть саме оце тенденції фармринка. Збільшується кількість аптек, і вони на себе перетягують товарообіг з інших міст. Великі, як ми називаємо їх, національні дистриб'ютори. Харківські, київські, дніпропетровські, запорізькі. Я був в Шишаках в Багатці на тому тижні. Там уже, в Шишаках і в Багатці, це в невеличких райцентрах, відкриваються дніпропетровські фірми. І зараз аптека низьких цін запорізька моніторить також такі міста, як Миргород, Лубни, Гадяч, щоб там відкрити. І вони просто вибивають. Полтава Фарм нічого не протидіє. Я не хочу, щоб гроші наших людей, які купляють в цих аптеках, що ви, ну, ви розумієте, про що я, податки, я фірми зареєстровані там, в Харкові, в Дніпрі, в Києві, гроші підуть туди. Далі, бюджетна сфера. Чому? У мене питання це було постійно, я от не розумів і при минулих керівниках, і Стецюк, і Клюс, і там Вішер, покійний Миколаївич, чому ви так пасивно приймаєте участь в бюджетних закупівлях? Обласний бюджет, от ми там виділили, обласна рада, 92 мільйони, якщо не помиляюся, точно 92 мільйони на те, щоб лікарні закупили ліків для пацієнтів. Полтава Фарм займає відсили, вони наркотики забирають, і то не всі, і займає відсили 10%. Все інше також іде дніпропетровським, харківським і донецьким фірмам. Не знайшли ви відповідь на цей питання? Ніхто не знайшов. Є, підождіть, я задавав Віктору Петровичу високу питання. Віктор Петрович, Полтава Фарм, в вашому управлінні, оперативному, да, в департаменті охорони здоров'я. Чому? Вони повинні як мінімум 50% забирати бюджетні гроші на себе. Там дорожче. Давайте порахуємо. Податки, які Полтава Фарм платить, робочі місця додаткові, можливо, да, під ці гроші, збільшення об'ємів, те, що необхідно, про що ми говоримо, збільшення конкурентоздатності. Це плюс чи мінус? Що вигідніше, взяти на 2% в дніпровської фірми, в дніпропетровської фірми чи на Полтава Фарм? Економісти мої порахували, сказали, що грошей більше в області залишиться, якщо вони куплять в Полтава Фарм. Я розумію, 2% із 100 мільйонів, скільки це там, 200 тисяч. Але податками з оцих половини, що вони відгрузять на лікарні, прийде набагато більше, чим втрати, типу, як він каже, бюджет втрати. Це дуже спірне питання. Я хочу, до речі, от з департаментом економіки, щоб вони порахували нам. Все-таки, що вигідніше? Ну, адмінресурси підприємства, Саш, ну чесно, ну, обласна рада ж готова. Я думаю, що адміністрація також, щоб найбільш, ну, якомога більше... Ну, давайте з іншої сторони підійдемо. На сьогоднішній момент ви руководитель віддільного підприємства, воно не віддільне, да, це всеукраїнська сеть, я правильно розумію, але область ви руководите. Ну, у нас, ну, в Полтавській області, то, да, ще, ще 5 областей, 4 області. Ви лично руководите. Тобто ви примерно розумієте, о чому ви говорите. Да. Не примерно, а конкретно ви розумієте, але тим не менше вас не слышат, я так розумію. Вони, ну, от, я теж поставляю, до речі, да, наша фірма трошки поставляє в ці лікарні. Поставляє, ну, не секрет, можна ж підняти все відкрито через тендери, через закупівлі. Зараз Прозоро будемо участвувати, що, до речі, респект охороні здоров'я, да, що вони ці невеличкі, по крайній мірі, тендери через Прозоро будуть проганяти. Подивимося результат. Да, там теж спорне питання, це окрема тема. Ну, я хочу, щоб Полтава Фарм забирала. Повинно комунальне підприємство забирати бюджетні гроші на себе через свій склад їх відпрацьовувати. Вони просто тут будуть оборачуватися і повертатися ще більше. Більше, чим ми втратимо на цьому 1 чи 2%. От реально. Що ж для цього треба зробити? Друге, при минулому час ще один ремарку. В мене ще Харків, да, під моїм керівництвом. Ми теж там працюємо. Я в минулому, ні, Стецюк коли там пішла, буквально там за пару місяців до неї приїжджав. Вона вже там, ну, були ці качелі. Харківські лікарні, дві. Проблема з наркотиками. То, що в них аптечний склад там дуже слабий, ну там фактично нема комунального підприємства. І вони запропонували, ну, Валера, ти ж з Полтави, давай зв'яжемося з Полтава Фарм, хай вони забирають, щоб нам постачати наркотики. Ну, да, невелика сума, там 300 тисяч, ну хоча як невелика, 300 тисяч на рік.
логістику, там все це забезпечить не проблема, наскільки тут до Харкова, до Лохвиці далі возом з Полтави, чим до Харкова. Ну, тодішнє керівництво Полтавафарм на це якось ніяк не відреагувало. Кажу, чому? Це додаткові можливості, це додатковий канал збуту, додаткові прибутки для Полтавафарм. Друге, коли ми в Харків будемо, та ти ж сама вийдеш і скажеш, що ми в Харків почали поставляти. Ну да, це повод похвастатися. Це серйозно, да, це ж якби серйозні питання. І далі ж можна розвивати з Харковом також відносини. В Сумах така сама ситуація також. Ну, можливостей в підприємстві реально дуже багато. Я просто, понимаете, за Полтавафарм, вследствие того, что я не обвиняю ни в коем случае, поймите меня правильно, вследствие того, что вы не успели создать вот это все, саму комиссию, чтобы побыстрее, на Полтавафарм на сегодняшний момент вот это и происходит. Почему? Потому что никакого движения не происходит. И вчера Евгений Холод говорит: ребята, я не хочу участвовать в ваших внутренних чварах, да, пусть директор сам принимает решение по поводу своего зама. Зам поставлен, и все это до конца марта должно как-то вот это все. А я вижу, что внутри коллектива, вы понимаете, скрывать не буду. Позавчера зам зашел в кабинет в сопровождении двух людей. Я бачив це відео, да. Этих двух людей для себя я идентифицировал. Я делал год тому назад репортаж с чемпионата по боям без правил. У эти нас... ребята там участвовали, понимаете? То есть я реально понимал, зачем эти люди стоят. Они пришли, как бы силовая поддержка, хотя там силы не против кого было стоять. Зачем вот такие шаги, понимаете? И люди пришли без документов, без паспорта, один молодой человек, один с горем пополам что-то показал. То есть происходило какое-то вот, ну, странность. То есть это не... учреждение государственное, да, не коммунальное предприятие, а вот какие-то люди пришли, представляются, что они с Национальной гвардии под управлением Наливайченко, понимаете, то есть они даже говорят, подчас не понимают, что они говорят, но они пришли для того, чтобы физически подождите, против кого физически противостоять? Против меня, либо против Ковальчука? Ну, вы сами знаете Василия Григорьевича, да, против него противостоять просто нереально. Но... один из молодых людей в момент какого-то словесной перепалки Василю Григорьевичу, ну, Василий Григорьевич, это же подорожание будет, лекарство, все. А молодой человек ему говорит: так пусть больше зарабатывают пенсионеры. Понимаете, то есть у людей по поводу, они не понимают, куда пришли, зачем Ковальчук появился, понимаете. То есть ну, тоже, да, мы там появились, я не знаю, как Василий Григорьевич и Геннадий Сикалов зачем появились там. Я знаю, что мне позвонили просто и попросили, говорят: Саша, приезжай, потому что тут опять пришли какие-то странные люди, ну, видно, что физически ну, развитые, что-то непонятное, да. Понимаете, то есть у меня с людьми связь, мы с ними уже давно знакомы. И вот этот замдиректора, он вел себя своеобразно, да, там он пытался заткнуть несколько раз рот Василю Ковальчуку. Я понимаю, что на таких мероприятиях не всегда нужны общественники. Я думаю, это внутренние... я думаю, что совсем не потребно. Да, это внутренние разговоры, но мы появились все втроем там по одной простой причине, что появились, изначально был шаг, появились какие-то люди извне. То есть у людей началось переживание, что сейчас будет. Сейчас пришло два человека, откуда мы знаем, что придет через час, сколько людей. Автобус подъедет, предположим, вообще с неизвестными людьми. Смешного мало. Почему? Потому что в прошлом году главбух еле выстояла, когда с Харькова приехали ну, люди. Чувствую, и давили на нее, давили морально, психологически очень сильно. Дай бог здоровья женщине, что она выстояла. У нее требовали документы, печати, все же у нее требовали, она не отдала. И на сегодняшний момент, понимаете, в эпоху вот этих передряг, вчера уже, смотрю, подключаются ребята, Сумсо подъезжают уже, тоже обеспокоенные. Смотрю, другие общественники начинают опять стягиваться силы, которые, с одной стороны, хотят, чтобы КП осталось коммунальным предприятием однозначно, то есть у людей. И с другой стороны, мы видим... не, для меня остается непонятной позиция нынешнего зама. То есть я видел, в соцсетях проскальзывало, что он живет в гостинице там по 1000 гривен в сутки за номер. У меня возникает вопрос, кто оплачивает?
Я не можу, я ж його... От розумієте, цілий ряд вопросів, на які ми не слышим ответов, діалога як такового практично нету, він веде себе визиваюче. Я розумію, що не в ваших силах, і ви я не вправі Я ж не можу влазити да, в економічну там чекати. Сказати, парень, ти уволен, все. Ну просто сама ситуація, вона настільки складна, і вона от такими діями тих людей, які його туди назначили, вона тільки усложняється. Может быть, он прекрасный человек, может быть, он отличный менеджер, не вопрос. Но я не вижу... Контакт, да? Просто найголовніше все-таки відносини Нету всередині... Нету комунікації взагалі з чоловіком, понимаєте, он... У мене питання, я зрозумів, про що ви все ж сказали, но я, ну, я не можу нести відповідальність за замдиректора. Ні, я ж не да? спорю, просто... Я несу відповідальність за свій напрямок, я хочу все-таки, от, словами холода, я чув в нього, я потім з ним вчора зустрічався, зайшов, він розказав трошки про розмову, він теж правильно сказав, давайте все-таки дождемося, проведемо конкурс, далі вже... Ну, оттягувати, понимаете... Так а сейчас же нема механізму все одно. Вот механізма нет, вот понимаете, в чем и проблема получается. Месяц прошел, сейчас второй месяц этот человек на этой работе. Что происходит, мы не знаем. Я вот хотел бы вас попросить, вы как специалист, может быть, может, стоит где-то потратить немного времени подъехать. Действительно ли подняли цены другие поставщики? Попытаться все, вы больше понимаете. Я собі гарантую, можна зараз перевірити, що фармпланета моя не піднімала ціни. Ми залишили все так є. Мало того, на деякі групи товарів ми знизили трошки ціни, ну, скидку збільшили. Коли от Наташа, ну, поспілкувалися з В'ячеславом Миколайовичем на два заводи. Там чуть-чуть брали, але зараз дебіторика. Я ж розумію, що всі ці скандали, як бізнесмен, да, тепер, вони негативно впливають на роботу просто підприємства. Скажіть, по Полтаві, я не знаю, як в інших містах, доволі часто є слухи такого характеру. Ви, як бізнесмен в цьому плані, ви наверняка можете знати. Не будемо називати фірми, організації, але є дистриб'ютори, оптові поставщики, які дають відкати за те, що береться їх продукція. Продукція по завищеним цінам. Це правда? Є таке? Ну, я ж не прокурор, но думаю, Нет. что есть. Думаю, что есть. Було, есть, и с цим надо бороться. Я думаю, что и на Полтавафарм тоже что-то есть, треба просто... Не, нам, мы людей за руку не брали. Конечно, обвинять мы не имеем взял. Права. Я думаю, что існує така система. Есть такая система. Так же, как и по бюджету існує, но ще ж никто никого не поймал. Да я никто никого я не поймает, честно. Похоже, Саш. Да? Я не хочу ловить даже. И просто хотелось бы, понимаете, ну вот мы с вами знакомы не так давно, но есть ряд людей, которым я верю. Понимаете, вот я вообще не просто верю. И вы относитесь к разряду этих людей. И когда я слышу, что Валерий Прядко сказал, я ему верю. Просто. Если он не смог что-то сделать, да, например, как с этой комиссией, я понимаю, что есть какие-то объективные причины. Но мы уже заработали. Уже все, да. Слава Богу. Да. Понимаете, и когда вы говорите, что возможно есть, да, я не хочу никого обвинять. Если эта ситуация есть, где-то откаты, то все... Просто я считаю, что в наших силах и хотелось бы просто остановить это. Просто ну, не нужно отойти, как-то обойти это. Вылавливать, ну это глупо, это бредни. Не, ну вылавливать повинні органи. Это да, их які, работа. Да, ми с вами не вы, не я, мы цим не будем заниматься, у нас нема повноважень. Теперь смотрите, вы в комиссии по образованию. Угу. В прошлом году, в сентябре месяце, довольно сложная ситуация была в 7-й школе. Два мальчика, хулиганчика, там творили свои чудеса. Но, насколько я знаю, после того репортажа мне много звонили. По школам довольно часто подобные вещи происходят, там прямо, косвенно. Есть, бывает такое, что преподаватель, сидя на уроке, пьет кофе или играется на телефоне. Бывают такие моменты. К вам, как к депутату, как к представителю такой комиссии, обращались с такими вопросами? До мене зверталось, але там така ситуація цікава була, розкажу. Росошинська школа, по-моєму, гімназія, якщо не помиляюсь, там є. І до мене мої однопартійці, до речі, звернулися, що один із учнів, ну, мажор, да, як мені сказали, просто ні в що не ставив, вибачте за жаргон, да, своїх однокласників і вчителів навіть.
Прийшлося реагувати. Я попрос... ну, якби сказали прізвище цієї дитини. Ми знайшли контакт, до речі, з батьком. Я не влазив, да, як представник. Я просто звів батьків цих, які дівчинку, яку він ображав, там чуть ли не бив. Це 6-й чи 7-й клас, я не пам'ятаю. Ну, ще малі діти. І була така ситуація, але здивувало їх. Ну, вони на лад між собою там порозумілися, все, скарги не було. Ситуація, як дитина, мажор він чи не мажор, може там ставити в рамки вчителів. Шановні, подождіть, учителя винні щось батькам чи дитині? Учителя вчати, для них діти повинні бути всі однакові, оті 30, скільки там перед ними сидить. Не повинно бути. І ну, для мене це було дико. У мене самого донька закінчила зараз інститут, а от наступного року мій кіндер піде так, ну, в 17-му році, в перший клас. Цього допускати не можна. Але тут, ну от, ми ж бачимо мажори, що роблять там то на машинах, то ще щось, то автохами, як ви ведете рубрику. З цим треба боротися. І це зміни. Знаєте, під час Майдану, да, закидали. І я, до речі, багатьом казав своїм колегам, я був на Майдані, на Полтавському активно, в Київ їздив також. Ми в Європу, ми хочемо щось змінити, іде і викидає бичок з-під сигарети собі під ноги. Кажу, так ти не змінюй. Ми нічого не змінимо, поки ти не дойдеш до урни і не кинеш, як в Європі, як в Німеччині, чи в Іспанії, чи в Італії, в Польщі навіть. Світофори, да, червоні, коли пішохідні горять, і у нас... Ну, більша половина перебігає все одно. Нема машин, але ж є закони і є правила. Це Європа. В Європі ніхто не... Тільки видно наших чи росіян, да, коли перебігають на червоне світло. І коли ми навчимося поважати, в першу чергу, все-таки один одного і відстоювати свої права в законному порядку, коли у нас будуть суди якісь нормальні, і можна буде подати навіть на моральний якийсь ущерб, як це робиться в Європі, то тоді ми можемо сміло сказати, що ми йдемо правильно. А поки що ми, в принципі, нікуди не йдемо. Скажіть, по поводу вашої комісії вопрос. Ми доволі часто сталкуємося, та й ви сталкуєтесь, життя така, да? Все-таки є елемент поборів, як в садиках, так і в школах. Доволі часто ремонти практично робляться за счет батьків. Тут скривати не будемо. Заміна окон частенько буває. Почему так происходит? И вот даже на сегодняшний момент с питанием очень большие проблемы в школах. Мой ребенок, будучи в первом классе, на сегодняшний момент отказывается кушать в школе. То есть она дома просит завтрак, чтоб, лишь бы в школе не кушать. Почему? Потому что ну, ее не устраивает. Питание, скажем прямо, отвратительное. Даже за деньги, с учетом того, я бы в другой раз и готов был бы больше заплатить, может быть. Но не получается, нечего столовой дать. Немає поставних чого, да? Да, ну мне вот интересно, как вы, как представитель комиссии, какие пути выхода из этой ситуации, есть ли пути? Я имею в виду ремонт и школы, я имею в виду питание. Все-таки это областная проблема. Тоже. Это областная проблема, просто сразу, чтобы было зрозуміло, обласна рада не являється власником шкіл, якщо ми балакаємо про середню освіту. Це або до району, або до міста вона відноситься. Щодо області, ну, щодо фінансування в цілому, ну, шановні, ну сьогодні фінансування тих самих міських бюджетів міста обласного значення і Полтави, і Миргорода, і Кременчука досить нормально. Бюджети виросли в рази. Можна виділяти гроші на ремонти шкіл. Да, батьки не повинні скидатися. Ну, до речі, моя дитина навчалася в 3-й школі. У нас таких питань не було. Чомусь. Не знаю, ми лише один раз скидалися, оновлювали меблі, ну, парти і стільці батьки. А так, в принципі, там якось бюджет, мабуть, вирішував директор, ну, керівництво школи з управлінням освіти питання. Треба все запланувати. Ну, я бізнесмен, да, я привик все планувати. Зрозуміло, що ти за рік зараз не вирішиш питання ремонтів всіх шкіл. Але прийшло новий старий міський голова, нові депутати. Запланувати на 5 років. Вона ж в чому проблема? Ми не бачимо наперед. Ми бачимо сьогодні, так, є там гроші, сьогодні вирішили, дві школи зробили чи не зробили, чи кудись перекинули, забули. Заплануйте на 5 років вирішення по ремонту шкіл. Хорошо. По харчуванню, Саш, по харчуванню. Ну, це проблема державного рівня. Там же перші, четверті класи були субвенції, да, надавалися державою на харчування. Зараз її змінили, там б'ються депутати деякі в Верховній Раді, щоб знову повернути ці субвенції. Але якість харчування не покращується все одно, вона тільки погіршується. Хоча гроші збільшуються.
питання. Ну, ми констатуємо факт. Хорошо, я поставлю по-другому вопрос. Які задачі рішає комісія, в якій ви состоїте? Це діяльність обласних закладів освіти і культури. До обласних закладів, в першу чергу, відносяться школи-інтернати. От в Полтаві це перша, друга школа-інтернат. Це... дитячі, ой, це школи середні, спеціальні, там, для обдарованих дітей. Наприклад, як в Шишаках, і, ну, їх багато, їх більше 20 по області. Це школи, інтернати для дітей з розумовими вадами. Це училища. І зараз технікуми, да, вони передаються на баланс. Ну, я надію, що в цьому році передадуться на баланс уже області, і ми будемо вирішувати там по спеціальній технічній освіті питання. Там дуже складно. На садики ми не можемо вплинути. Я просто в Зінькові був на тому тижні, прийшла директор музичної школи Зіньківської, яка належить там до міста, до району. У нас немає грошей, нам нема за що купити принтер. Наш керівник партійної організації каже, так, а він, в нього дитина в цій музичній школі навчається, каже, так давайте ми батьками скинемося. Вона каже, та скільки ж можна вже батьками? Ну є ж бюджет, це каже директор школи, да, можеш якось. А він теж депутат, каже, Володя, ну рішіть питання, ну виділіть, ну 5, їм не треба там суперпринтер, да, їм треба там за 5 тисяч якась інфоушка, щоб вони могли ноти роздрукувати дітям. Друге ще важливе питання. От я по школам-інтернатам був в Шишаках, в Лубнах, заїжджав в наші заклади обласні. Вони дуже зашорені адміністрацією. Я приїжджаю, депутат, всі комісії, давайте питання, да, які у вас є. Бюджетні, організаційні, давайте, будемо допомагати вирішувати. Ні, у нас департамент. Ми не привикли пригати через голову. Департамент нам на комісію приносить на 7 мільйонів капітальних видатків. Це ще Ленський був. Да? Кажу, а це все, що вам треба для щастя? Більше нічого не треба? 7 мільйонів і ми зрішимо всі питання. Та ні, ви що, треба мільйонів 60. Кажу, а чого ви не подаєте все? Подавайте все, ми будемо, депутати повинні вирішувати що, і ми ж будемо стимул, да, шукати гроші. Все ж зв'язано. Бюджет області наповнюється з різних цих. Якщо ми бачимо, зараз всі спокійні, бо все, розписали бюджет, всім все вистачило. Начебто. А реально проблем більше, ніж треба. І децентралізація, це так гра, я вже озвучував уявно. Да? Дайте нам повноважень. Дайте нам повноважень організаційних, повноважень фінансових, щоб ми могли заробляти і розподіляти. Ми ж не претендуємо там на вищу освіту чи що. Дайте ми в своїй освіті розберемося, в середній, в інтернатній і в спецзакладах. Дайте ми можемо навести порядок, ми бачимо, причому багато закладів, ну, досить потужних. Та Шишацька школа для обдарованих дітей, де більше 90% дітей, які її закінчують, поступають в вузи. Це показник серйозного рівня. І там, ну, лялька, да, гарна, хоча і там є проблеми. Треба там зробити газон, там, машину їм, щоб нам дешевше, дайте нам 50 тисяч, ми зробимо газон, будемо вже на ньому ще й заробляти додаткові кошти, допомагати благоустрою в тих самих Шишаках, заключимо договір, будемо працювати. Це ж позитивно. Треба дати їм можливість. І скажіть, ви сказали такі речі. Буквально на днях мені поступила інформація, ну, общаюсь со многими людьми, педсоставу училищ было приказано оплачивать работу только голую ставку. Слышали ви такое? Я чув це слух, офіційно не підтверджено, але я обіцяю, що я вияснюю. Ну, один із преподавателів мені написав, говорить, Саша, що робити? Що просто ставка, без надбавок, голая без ставка. Висловок. Голая ставка. І говорить, що робити? Як ми будемо виживати? Ну, если вы до конца не в курсе еще, тогда у меня большая просьба от этих Хорошо, людей. Я... Вы обратите внимание, почему? Потому что, сами понимаете, что это может быть вызвать небольшой социальный взрывчик. Да нет, цена небольшой. Это люди могут выйти, сами понимаете. Нам не нужны, да, с вами какие-то вот эти ненужные движения. Если есть проблема, мне кажется, ее надо решать. И если в ваших силах, вы хотя бы поинтересуйтесь. Я выясню. Я вам поверьте на слово. Сегодня репортаж я выставлю, мне уже напишут люди, спасибо, что уже задумаемся об этом. Не, серьезно, я постараюсь выяснить и обов'язково вам дам відповідь. Это будет хорошо, потому что это довольно сложно. Ну что, не будем задерживать депутата, но сегодня мы в рамках... проекта, да, кофе за мой счет. Спасибо Валерию, спасибо, что он пришел, спасибо за то, что он делает, спасибо за его небайдужесть. И, ну, вопросы задавайте Валерию, в соцсетях вы его легко найдете.
По крайней мере, мы там с ним начали дружить. Да. Ну, дай бог, чтобы все депутаты работали так же активно. А там уже все наладится. Будем стараться. Спасибо, Валерий. Дякую вам. Дякую всем.